Зручно, по-європейськи, а головне – швидко. Саме так, за словами керівництва та персоналу, працюватиме новий територіальний сервісний центр у Старокостянтинові. Камери відеоспостереження, сучасна техніка, привітний персонал, дитяча кімната та електронна черга. Людина підходить до апарату, вибирає собі чай і відразу мають що такий телефончик, кожен адміністратор має такий телефончик і експерти також. Приходить повідомлення на телефончик з позначкою, що я маю клієнта. І в цю хвилину я нажимаю кнопочку «Викликати». Це означає, що в цю хвилину також звучить сигнал на табло, це озвучено на голос, що людина за номером чеку такий, вона підходить до конкретного робочого місця, щоб отримати конкретну послугу. У територіальному сервісному центрі надаватимуть адміністративні послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, видачі та обміну посвідчень водія тощо. Вважають, що для обслуговування клієнта вистачає і 20 хвилин. Ми оглядаємо транспортні засоби, здійснюємо перевірку вузлів агрегатів, номерних майданчиків, звіряємо з документами. Якщо все нормально з машиною, відправляємо далі на реєстрацію транспортного засобу. До 20 хвилин повністю процес реєстрації. У нас 5 хвилин на огляд, ми пустили людину. А ще на Хмельниччині запрацював єдиний в області мобільний сервісний центр, котрий за потреби буде виїжджати до клієнтів. Його екіпаж складається з 3 людей – експерт та 2 адміністраторів. Надається весь комплекс послуг, який надається стаціонарним сервісним центром, надається такий самий повний комплекс послуг, надається і пересувним сервісним центром. В ньому всередині є обладнані місця і для прийняття іспитів, і для видачі посвідчень водія, і для реєстрації транспортного засобу. Є складені графіки виїзду на місця і адміністрації, і мери міст, і мери, і сільські голови наперед попереджуються про те, що, допустимо, на вівторок чи там на середу до вас приїде мобільний сервісний центр для надання послуг населенню. Це вже 16-й новий сервісний центр в Україні, котрий замінить МРЕВ. А протягом року такі центри з'являться по всій Україні. У Старокостянтинові новий сервісний центр працює за адресою вулиця Чайковського, 1А. Обслуговувати клієнтів планують з вівторка до суботи без перерви на обід. Дарина Денисенко, Юрій Чорний із Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.